те, що станеться в цьому році, 24-му році, буде означати можливий кінець війни. Влада має почати вести політику несправедливості. Ця війна затяжна. Росія не має шансів. Росія стала тоталітарною державою, вже не авторитарною. Під час війни політик не має втручатися в справи виявленої командуючого, а командувач не має втручатися в справи політика. Зараз важливо, дуже важливо, щоб держава змінила свій наратив, свій дискурс, як вона з нами розмовляє. Ярослав, 2023 минув. Буквально там менше 2 місяців ми будемо мати 2 роки активної, жорстокої, повномасштабної війни Росії проти України. І починаємо перші дні січня звикати до цифри 2024. Оця межа, в яких емоціях переходите? Я не знаю, в яких емоціях, але в мене одна є вимога до самого себе. Не в депресії. Бо я вже, що депресія, чи шлях до поразки. І думаю, що це не тільки моя мета, але має бути мета нашого суспільства. Не впасти в депресію. Ситуація тяжка, але не безнадійна, скажу так. І може так. Пам'ятаєш, так само казали під час миру, що українська ситуація не є така погана, не є така добра, як ми себе уявляємо. Отже, приблизно з точки зору військової, я б ти сказав саме, що українська ситуація не є ані така добра, ані така погана, як ми себе уявляємо, хоча є тенденції до погіршення, скажу так. 23-й рік і 22-й. У 22-му році ви говорили про те, що в українців з'явилося те, чого не було. Довіра до влади, довіра до... і люди повірили самі в себе. Так? І це були такі добрі якісь такі тенденції в суспільстві. І знову ж, 23-й рік, ми його відчуваємо завершення, особливо відчувалося, що люди не те, що втомлені, люди бачать, що рожеві окуляри доводиться поволі знімати, і не так все це добре, як їм говорять. Я вважаю, що те, що мала зробити влада зараз, щоб війнити себе до віру, про це сказати, відверто сказати. Тобто, якщо наш президент грає роль Черчилля, часом добре, часом не дуже добре, ти не можемо питати те, що Черчилль сказав в 40-му році. Що не можемо питати нічого, крім крову, поту і сліз. Бо це війна надовго. І це є логіка цієї війни. Я думаю, що, може, це не була помилка, тяжка ця помилка, це був розрахунок, і він спрацював на якийсь час. Сказав, що це не буде коротко, і що ми переможемо. Правда на нашій стороні, за нами Бог, історія також нас відповідає. І це воно зіграло якусь роль. Але це не можна грати постійно. Тому що такі речі грають тільки на першому році війни, на першому початку війни. Тому, мовно кажучи, того часу, коли обидві сторони надіються, що війна скінчиться швидко. На щастя, ми цей період виграли. Україна виграла підчисту. Тому що план Бліцкрига української і російської провалився, і Україна відвела територію. Але далі маємо переходити в інший етап. А цей етап – це і тривалості. І тут треба мати іншу тактику, іншу стратегію, і поки що держава про це не говорить. І оскільки держава підняла дуже високо наші очікування, то неминуче високі очікування приходить спад. І оця розрив, чим більше буде ставати, тим більше загроза буде самої України і самої держави. Дуже, бо цей розрив означає також втрата довір'я до держави, а по-друге, посилення конфліктів серед держав. А це неминуче послабить державу в умовах війни. Я говорю про це як про один з можливих сценаріїв, не кажу, що це має так статися. Я просто кажу, що зараз важливо, дуже важливо, щоб держава змінила свій наратив, свій дискурс, як вона з нами розмовляє. Тому що враження було, якщо ти пам'ятаєш, на Майдані було так само. Ми мали лідерів 3, і вони з Майданом їх з дітьми. На Майдані стали дорослі люди, освічені люди, розумні люди. А з ними говорили, знаєте, такими савки заспокійливими тами. Ми знаємо, чим кінчиться Майдан. Він переміг. Майже чудом переміг. Але ми розуміли, тепер все більше розуміємо, що, знаєте, способ говорити про, що все буде добре, заспокоїтися, це не працює. Має бути цілком інша зміна дискурсу. Маємо бути налаштовані про те, як думати про сталий мир чи про сталу війну зараз і власне, чому? Я, власне, про це. Ми з групою наших колег на початку війни, не з власної ініціативи, нас пропустили хлопці з фронту. Напиши, що буде означати для нас мир. І ми зібралися, там група експертів була, я був в їхньому числі, написали маніфест сталого миру. Я не буду ставити документ, добрий чи злий. Але хочу сказати, що тепер мені хочеться ставити інший документ, маніфест сталої війни. Заким стане сталий мир, буде довго стала війна. Так, як в 14-му році говорили, що це буде війна, яка покладе кінець всім війнам. Не знаю, чи це вдасться зараз. Того часу не вдалося, але зараз це може вдастися. Тому що я того переконання, і
що значною мірою контри майбутнього світу навчається в цій війні, який він буде. Тому я би зараз писав маніфест «Стали війни». На чому би він ґрунтувався, скажімо? Ґрунтувався на тому, що героїзм і добре. Надзвичайно добре. Рятує ситуацію в критичний момент. І ми це бачимо. І ми повинні зняти шапки, не тільки в різний спосіб. Подякувати тим, хто живий, відшанувати пам'ять тих, які, на жаль, вже не з нами. От, і все, їх треба віддати. Але це є етап першого стану війни, першого етапу. Це є характеристика першого етапу війни. Всюди ми це знаємо, це стається у цей час, коли ще відчуття, що результат буде швидкий і таке всі інше. А зараз це означає, що зараз прийшов вже час не на героїзм само по собі. Тобто це не є той фактор, який нас може витягнути з війни. Нам треба системні зміни. Нам треба це в часи мирні, а зараз вони ще більш важливі в питаннях війни. Зразок мобілізаційної реформи, скільки про неї говорили, аж тепер тільки з неї почали говорити. Але вона спричинює, знову ж таки, розкол в суспільстві, що є небезпечне. І знову ж таки, як що говорити так про зміну, то має і влада навчитися по-іншому говорити з людьми. Так. І цей розкол має бути мінімальний. І влада має діяти єдиним фронтом. І це люди повинні бачити. Що підсилює війна? Це завжди був самий запит, але зараз особливо. Це був запит, з якого виросли два майдани, але зараз це запит особливо сильний – справедливості. Люди хочуть справедливості. Люди хочуть знати, якщо вони чомусь жертвують, а вони жертвують, то влада має також чомусь жертвувати. І це має бути співставим. Тяжко йти на фронт, не тяжко, я не говорю, тяжко йти, людям йдуть на фронт, але тяжко воювати, коли ти знаєш, що а, в країні ведуться політичні дискусії, що робити з Залужним? Тяжко воювати, коли маєш випадки все більше і більше про корупцію, таке всі інше. Тяжко, коли все більше і більше частина людей втікає за кордон, а деякі навіть живе дуже добре. Відтувався попередній цей. Справедливість означає солідарність. А солідарність означає, за словами святого Павла, я цитую це не тому, що знаю святого Павла, тому що це поляки, клуби солідарності, це вживали головний лозунг, носити тягарі один одного. І коли відчуття, хтось несе дуже великі тягарі, а хтось взагалі тягарів немає, або дуже малий, ти не будеш мати цього відчуття. Був такий дуже добрий теоретик війни. Його, на жаль, його нас мало знають. Його також жають батьком соціолога Ібн Халдун. Це був такий арабський мислитель, який жив просто на такі самі часи, як ми, який бачив старий світ валиться і не думав, що. Йому треба пояснити, що робиться, чому держави зникають, які загрози. І він дав таке поняття, яке неможливо простіші мови, називається асабія. Але це почав, він каже, що той, хто має високу асабію, перемагає. І немає значення, стільки людей їх є, чи це більше, чи менше. Достатньо велика меншість з великим почуттям цієї асабії. Він каже, що це солідарність таких людей, які готові заплатити найдорожче, включно з життям, за те, що вони любили в час миру. Мені дуже важливо. Які не бояться смерті, які люблять, Монокалачем писав так, які люблять смерть так само, як люблять життя, от, коли вони розуміють, що ця смерть має значення. Дуже важливо. Він каже, якщо такі суспільства є, вони будуть перемагати. Каже, що найгірше стається, що ця суся собі, вона не може бути постійна, вона розчиняється, розслаблюється, особливо, коли такі елементи. І ключове в тому випадку є співдії фронту і тилу. І справедливість. І справедливість, так. Бо ще справедливість, має бути ще справедливості. Має, що ми ці тігарі робимо, рівно несемо. Знову ж таки вертаюся до Майдану. Ми пам'ятаємо це почуття. Найближче хотіло обнятися. Тому що ми розуміли, він ризикує так само, як ризикую я. Цього відчуття зараз в Україні нема. Тобто, навпаки, є відчуття зараз втекти від цієї загрози, тому що є ще відчуття, що це не зможе минути. Що це не може бути на коротких, інші добрі варіанти, що якісь шорткати, то, можливо, Путін помре швидко. То ще якесь чудо станеться, розумієте? А не можна розраховувати на перемогу, маючи ці відчуття таких шорткатів. Не буде шорткатів більше. Тобто, ну, поки можу скажу, можливо, і буде, бо історія має всі випадки. Але краще налаштуватися на довгу війну і чишитися, безумовно, чишитися, якщо швидко кінчиться, ніж, навпаки, розраховувати на швидкий кінець, а потім постійно впадати в розпач і депресію, коли це не кінчається, не кінчається. От десь тут ми маємо про це почати говорити і про таким чином свій дискурс і свою стратегію розробляти. Але як українське суспільство може налаштуватися на сталу війну, коли влада в країні, скажімо, веде політику несправедливості?
Влада має почати вести політику на справедливості. Інакше, бо вона втратить цю владу. Десь не тільки про, щоб вони відчули, що існує загрози фізичному існуванню. Оце дуже важливо. Не тільки існування самої держави, але існування самої їх фізичного, як людей. Тому що в них є відчуття, майже це переконує, не всіх, але більше, що це якось їх про мене. Навіть щоб не гірший результат, все одно десь можуть там, знаєте, втекти, виїхати, таке всі інше. Не буде цього. Тобто, ми сьогодні сидимо після обстрілу. Там 140 цілих було чи 150. Ми маємо це відчуття загрози. І я хочу сказати, що це відчуття загрози нас щось інакше ставляє думати. Питання, чи влада так буде думати? Дуже важливо. Тому що я переконаний, чим якщо влада чим довше не буде думати, тим більше стає питання про загрозу цієї влади, як взагалі влади в країні. Я не виключаю цього, і це є загальний закон революції. Революція починається, ніколи починається найбільший розрив між очікуванням і реальністю. А ми бачимо, це розрив посилюється. І, власне, з таким розривом і Україна входить в 24-й рік. І тому говорять, очевидно, експерти про те, що цей рік буде дуже важкий. Тобто, вже навіть не приховується про те, що він буде дуже важкий. Ну, нарешті почали про це говорити. Я не знаю, чи буде дуже важкий. Я теж не хочу пригнати палку в другий бік. Я стараюся слухати експертів, яким я довіряю. І вони кажуть мені, знову ж таки, це вони кажуть. Не мені, вони кажуть всім. Вони кажуть, що радикальних змін на фронті не буде. Війна стала патом, те, що писав Залужний. І великих, будуть якісь потягнення чи іншу другу сторону, але ні одна сторона не має достатніх ресурсів і зусиль для великих контрнаступів, великих проривів. Це означає, що маємо більш-менш рік. Далі не знати, що буде. Моя теза така, що те, що станеться в цьому році, в 24-му році, буде визначати можливий кінець війни. Оце дуже важливо. Тому вони кажуть, що ми зараз на 39-му році, а ми на 42-му році. Угу. Ну, 42-й був. Умовно, я ж не кажу, що точно. Ну, так, але все одно закладалося, тому що був Сталінград. Я говорю про Радянський Союз, чи не так. Сталінград відбудовується, переберіть промисловості на ці, тобто початок цього відкату в іншу сторону. Дуже важливо. І питання, чи ми закладемо цю основу, для цього є. Очевидно, це питання тільки для нас, бо було б гріх казати, що це тільки відповідальність України, бо це відповідальність Заходу. Тому що ця війна затяжна, а затяжна війна має свою логіку. Ну, перш за все, затяжна війна є така, битви важливі, фронти важливі, але часом вони є вирішальні. Можна виграти всі битви і програти війну. По суті, Німеччина виграла першу війну, але програла мир, тому що вона розпалася в ключовий момент, коли не було можливості втримати сам тил. Тил завалився. От. А це одне. Тобто фронт важливий, дуже важливий, але не тільки він визначає долю, тому що в затяжних війнах дуже сила, перш за все, міцність тилу. Бо в кінці кінців війна, залежить від того, не кінчається вирішальною військовою перемогою чи воєнним порадом, а котра сторона не буде мати сил для чого нести тягар війни. І це кінчається колапсом. Колапс одної сторони. Я не вірю, що Росія має якусь там велике майбутнє. Я думаю, що Росія має вичерпне майбутнє і з різних причин, які не буду називати, можемо це окремо поговорити. І Росія колись колапсне. Тільки з огляду на те, яка ситуація України і Росії, і порівняння ресурсів, за ким Росія колапсне, Україна може три рази колапснути. За ким сонце зійде, роса очевість. І нам тут треба просто думати оце в цей довгру. Очевидно, якщо б йшлося тільки країни проти Росії, як було раніше, там, в 17-му році, то шанси невисокі, тому що все-таки йдеться в ресурс. От проста математика. Але коли Україна має доступ до доступів до зарахову ресурсів Заходу, Росія не має шансів. Це питання дуже важливе для мене. Тільки не є в наших внутрішніх реформ, але питання настільки Захід готовий реформуватися. Захід сам має реформуватися. І він почав реформуватися. Західна, Європейську Унію реформується. Я це є свідком цього, я це знаю, це бачу. Переважно еліта. Еліта обрала цілком нову мову, бачимо, що в Німеччині робиться. Питання, чи не так достатньо швидко будуть реформуватися, як нам потрібно. Чи будуть виконувати свої обіцянки, я не знаю, це питання відкрите. Очевидно, маємо Америку, яка дуже важлива, вибори Трампа. Питання дуже є, це буде багато вирішувати. Тобто, сказати, що це складається з різних компонентів. Але принаймні те, що можемо зробити, нам би треба зробити. Це міняти наратив в самій країні. Готуватися до цього, до різних варіантів, які тільки можливі. От, ну, і не знаю, що більше цьому сказати, бо в кінці рішати в результаті цієї війни буде наша витривалість. Хто зможе довше витримати. Але знову ж таки, за цей 23-й рік є таке відчуття, що Україна втратила так довіру в західних партнерів.
Я би так не сказав. У 23-му році Україні дали зелене світло на європейську інтеграцію. Це те, що почалося в 14-му році. І ми якось про це зовсім забуваємо. Тому що ми не бачимо це. Тобто ми бачимо, що європейські країни дають підтримку Україні незалежно від того, що в Україні робиться. Добре, що наші робили те, що треба робити. Тобто, думаю, що це є найбільша зміна. Замінка, звичайно, Орбана, але навіть Орбана вдалося там якось певним причином обдурити чи проручити. І думаю, що це дуже важливий крок. Тобто я не знаю, чи Захід розчарувався. Я знаю, що політична боротьба навколо України. Я знаю, що я говорю про еліти. Еліти переважно треба переконувати, що не треба. Ну, еліти розуміють. Еліти розуміють. Йдеться про те, що те, що ми називаємо убиватель чи міщанин. Він змучився. Ну, їм в голови вкладають. Він змучився, та й змучився, що це війна за довго, що він за неї це платить. Хоча хтось написав це, я не пам'ятаю, хто це. Що насправді, якщо б реально йшлося по допомогу, яку Україна потребує, то кожному цей обивателю Європейської унії це обійшлося б 70 євро в рік. Але не є то, що реальність, а те, що як це все ображається. Вони хочуть спокою, вони хочуть конформізму. Вони були готові допомагати Україні дуже сильно, коли були перші місяці війни. Місяці війни, коли це були відчуття. Так, перших 4-5 місяців. Потім, коли почалася Буча. Це дуже був великий шок. Дуже важливо. Але ми розуміємо, що це постійно може бути довгим. Вони там переключилися. Газа почалася, чи щось інше дуже важливе. Це не може. Такі чуття емпатичні не можуть тривати безконечно довго. Але наскільки роль тут є російської пропаганди, що вона вкладає західним, так, я не знаю. Знаєш, мені тяжко відповісти. Ну, перш за все, якщо ти про Європу, то, знаєте, рахунка російська пропаганда програла. Після Бучі. Питання, по-моєму, України стає питанням внутрішньої політичної боротьби. І це не є довіра чи не довіра. А це питання загравання з тим обивателем, яку треба сказати, чи він має платити за українську допомогу, чи не має платити. Хоча він часом не має нічого заплатити, дуже важливо. Тут починається те, що треба задорого допомагати Україні, що взагалі треба і блокувати український хліб, таке всі інше, бо це на наших інтересах. І нехай там за тим кордоном далі робиться, що хоче, а в нас є свої інтереси, має бути національними гістами і таке всі інше. І ми бачимо, що є політичні партії, які на цьому будуть свідомо грати. Вони будуть користувати це, щоб прийти до влади. І треба казати, що вони не є маргінальні, не посилюються. І навіть ця альтернатива в Німеччині зараз, бачимо, займає друге місце, таке всі інше. Хоча, те, що називаємо системні партії, вони є проукраїнські, вони тримають сюди владу свою. І навіть бачимо, Польщі повернулися до влади. Це дуже важливо є. Тобто питання дуже важливе, що ключова територія є Америка, тому що це стало ключовим елементом політично-партійної боротьби. І тут немає значення, що, знаєш, так, з великим рахунком там республіканці ніби проросійські чи проукраїнські. Має значення, що Байден підтримує Україну. Раз Байден підтримує Україну, робить з цього головну свою фішку, буде сказати, за означенням республіканці будуть проти. Бо це є елементом цієї політичної боротьби. Тобто хтось порахував вже, що цей наступний рік – це до рік, коли маємо найбільше виборів у світі. Коли 70 виборів. І в кожних цих виборах майже певно питання підтримки України буде стати як питання політичної боротьби. Тому що завжди будуть партії, які будуть це вживати як аргумент, що це надто довго обходиться, ми маємо зосередитися в власних проблемах, Україна десь, вона нам не цікава, таке всі інше. І взагалі Україна програє, Росія виграє. Ті всі цілі є. Чи це російська пропаганда? Частину є. Але це частина пропаганди, яка була ще раніше. А друге, те, що дуже важливо, що тут навіть не російська пропаганда, тут антиамериканізм. Угу. Замикати в країнах, які колись вважали, що вони були несправедливо чи окуповані, чи загарбані Заходом, який американський. Принаймні, я вважаю, що маємо рік до виборів в Америці. Бо якщо виграє Трамп, очевидно, маємо цю іншу ситуацію. Але якщо не виграє Трамп, то маємо також іншу ситуацію, дуже важливо. Але принаймні маємо цей час до кінця року. Ну і я маю надію, зрештою, це не я говорю, тому що свідчу всього, що допомога Україні буде представлена тільки запізненням, таке всі інше. Ключове питання для мене є, чи Байден, чи Пентагон наважиться на поставки України вирішальної статичної зброї, які може мати характер війни. Оце. Вони цього досі не зробили. Я чув це від одного дуже серйозного американського експерта, він сказав, що Байден мусить це зробити, якщо хоче перемогти вибори. Я не хотів би, щоб після тих розчарувань, коли 23-го року, ми їх притягнули на 24-й рік. Тому що вважаю, що прості далі є. От, принаймні до кінця року, а далі будемо бачити. Наскільки важливо Україні знати Росію? І чи знають українці Росію? Ми не знаємо Росію. Я не знаю Росії. Я знаю мінімально Росію. Ну, от, скажімо, мені цікаво слухати Віталія Портнікова, тому що Росію знає. Він жив в Росії. Він має зв'язки з Росією. Він вчався, там має зв'язки з Росією. І мені його цікаво слухати, тому що він знає набагато більше, може багато більше говорити. Я Росії не знаю, знаю слабо.
Я теж скажу, признаюся, бійся в груди, що я мав надто рожеві погляди щодо Росії. Знову ж таки, це мої погляди. Я читав, слухав, мене переконало це, що режим Путіна не витримає цієї війни. І це серйозні економісти говорили, що санкції вдарять. А вирішили санкції не дуже вирішили, ні, вирішили те, що Путін нас всіх обхитрив в тому сенсі, що Путін побудував воєнну економіку. Йому байдуже, що буде з приватним бізнесом. Абсолютно байдуже. Цей бізнес може терпіти. І він терпить. Але можливо зробити воєнну економіку, і ця воєнна економіка стала працювати. І то, що хтось, не пам'ятаю, хто це сказав, але, може це Портіков сам сказав, але ця воєнна економіка знищить середній клас, чи там якийсь, але зато вона працює золотим дощем для найбільш бідних районів, там Нижнього Тагілу, де ніколи людей гроші не бачили. А тут раптом ці гроші посипалися. Тому що пішли на фронт, за них можна дати гроші, а по-друге, військово-воєнне виробництво. Путін треба віддати йому належне. Він переграв. Хоча він ідіот. Для мене він завжди ідіот, скажу, питання історичних, всіх інших політичних. Він є не то, що ідіот, він є злочинець. Але коли йдеться про прагматичні рішення, він переграв, і тому навряд чи ми можемо думати про швидкий колапс Росії. Колапс буде. Але, знову ж таки кажу, невідомо коли. Ми не можемо сказати, що колапс станеться у 2024 році. Бо, дай Боже, що питався у 2025, я не знаю цього. От, але не знаю, що сказати. Так само, як Росія не знає України. Росія не знає України взагалі. Я вважаю, що Україна – це продовження Росії за винком Галичини. Бо там якісь такі націоналісти. Ну, про це Путін на брифінгу говорив відкрито. Придуркувати, вони, словом, їх не це. А вся Росія – це така собі велика північ Одеської області, південь Одеської області, де всі російськомовні хочуть Росії. І якби не ті, випишуть слово, придуркувати галичани і корумпована еліта, то вся Україна була б давно російська. І Путін з цього почав війну, з того відчуття. І, на щастя, те, що він не знав Україну, нам помогло. Тому що його незнання було нашою силою. Дуже важливо. Але ми також не знаємо Росії. Ми також не планувати. Зі світ не знає Росії, чесно кажучи. Тому що вдалося Путіну, Путіну вдалося зробити майже неможливе. Тому що росіяни не вірили. Я не знаю, чи ви відзначили цей час. Росія стала тоталітарною державою. Вже не авторитарною. Тоталітарною. За той час, 2 роки російсько-української війни, повномасштабного нападу, тому що війна з 14-го року, чи вдалося нам за цей весь час так українцям сформувати національну ідею? Я не люблю цю справу про національну ідею. Я вважаю, що не існує. Я весь час це кажу, що є така ілюзія, що от ми зараз сядемо, я те, що може якось третє розумію, що себе візьмемо і сформуємо після довгих зусиль національну ідею. Ідеї не народжуються з голів, ідеї народяться з реальності. Це дуже важливо. Я вважаю, що на першому етапі війни нас ця реальність була дуже сильна. І ми це відчували дуже сильно. Так, зараз воно, очевидно, зменшується, тому що починаються труднощі дуже важливі. Тут важливо, як оце, цей початковий етап пролити щось інше. Але, знову ж таки, це говорити по-інакшому, це робити по-інакшому, це думати, ну, про це все, що я хочу сказати. Тобто, перейти на це, не умовно кажучи, на такі розраховані, знаєш, швидкої свіху спалаху, а перейти на от те, що називається на стало війну. От якщо би сказати, ідея – це моя, це стала війна. А це ж зараз треба про це говорити. І що з того випливає, що це ми знаємо, що війна і стала. Питання для мене є, зокрема, стратегічне питання, яке я сам не знаю. Чи ми маємо говорити ще про розвиток? Чи маємо говорити ще про розвиток України? Чи маємо говорити про збереження України? Бо це дві різні стратегії. Чи не включають мову, я теж не знаю. Бо може бути, що це буде може, і розвиток, і збереження, і розвиток. Дуже важливо носимо. Але дуже важливо, це про тебе зараз почати говорити. Бо це означає стратегію візію, що маємо робити наступні роки. Ну, певно, про збереження. До цього йде, я більше до цього йде. Хоча я не думаю, що навіть говорячи про збереження, маємо втрачати візію розвитку дуже важливо. Але принаймні, що є зараз для нас більш важливіше. Тому що, ходячи по вулицях Львова чи Києва, ти маєш відчуття, що люди думають про розвиток. Дуже важливо. Тобто, мені здається, що не прийшло це усвідомлення тої серйозності цієї ситуації. Можливо, я помиляюся, але в мене такі відчуття є. Якщо би говорити про ті помилки, які були допущені командою Зеленського, і то що би ви виділили? Є старе правило війни, яке ще показав Сен Цзи своєму там стратегії війни. Під час війни політик не має втручатися справи виявленої командою, чи не командуючи не має втручатися справи політика. Не має діти як союзників, а не має втручатися на одного. Політик не має приймати воєнних рішень. Воєнний командувач не має приймати, втручатися в політичну боротьбу. Оце золоте правило. І я думаю, що в нас виникла загроза того, що одна сторона, а це сторона президентська, пробує втручатися у воєнні справи. Я не бачу з боку воєнних спроби втрутитися в політику. Я не бачу, що Залужний має амбіції політичні. Звичайно, Залужний має рейтинги, але я не бачу, що він
хоче стати ще одним українським президентом. Я, очевидно, для мене є те, що команда президента, нинішній сам президент, цим тривожиться, бо вона навіть в часи війни думає про політику, про політичну боротьбу і про своє політичне майбутнє. Тобто про це треба так заявити в цьому маніфесті «Стали війни» також. Що неможливо бути те, що президент вручається справи військомандуючого, а він командуючий хоче стати президентом. Оце те, що є умова, це класика жанру. Це те, що привезе до поразки. Так, це те, що безкровде. Взагалі треба розуміти одна дуже важлива річ. Вибач, так може говорити, бо ми це розуміємо, просто маю таку вступну фразу. Що держава руйнується не з периферії, держава руйнується з центру. Якщо в центрі, в столиці виникає політичний конфлікт, це може привести до кінця держави. Класичний знак Радянський Союз. Коли ти мав конфлікт між Горбачом і Єльцином. І це завело Радянський Союз. Які би там самі рухи не було в Балтії, чи Кавказі, чи Україні, це не вирішило справу. Тому треба дуже все підкреслити, це маніфесто «Стало війни», що дивіться, будьте обережні. Одна загроза будь-якого політичного конфлікту в столиці є шлях до поразки. А можливо, навіть до зникнення України. Але держави. Це вже питання до української влади. Що вони хочуть? Чи вони хочуть зберегти Україну? Я думаю, так? Що так. Я думаю, що так. Тому що я не думаю, що якщо ми дивимося, що в російських тирах висять три портрети замість мішені. Це голова НАТО, Байдена і Зеленського, то навряд чи йдеться мова про фізичне виживання нашої політичної літи після цієї війни. Якщо ми бачимо кіберрозстрільні списки у Бучі, то я не знаєте, де далеко до влади не було. Я навряд чи припускаю, що немає розстрільних списків нашої політичної еліти чи чогось іншого. Я не думаю, що вони такі, знаєте, примітивні чи дурні, чи високі. Швидше, що ні. Можливо, вони мають якісь інші розв'язки, я цього не знаю. Але вони повинні формати це. Ми маємо сформувати на це почуття. Що питання виживання цієї держави – це також питання фізичного їхнього виживання, також фізичного виживання нас. Попри те, що ви там говорите про те, що ви там Росії не знаєте, але… Як історик, ви можете це сказати, на що готова, на які готова взагалі жертви іти Росія? Це ми не говоримо тільки Путін, це ціла команда, ціла система працює. Путінський режим готовий йти на будь-які жертви. Крапка. І це ознака тотальної держави. І ми вже байдуже, які жертви будуть. Тому якщо це про питання за самозбереження, тут ресурси, що можна сказати, не обмежені. Вони будуть виставати до останнього. Росіян, що воюється. Тому що це питання їхнього виживання. О, для них це дійсно питання виживання. Скажімо так, для російської еліти питання виживання стоїть набагато гостріше, ніж української еліти. І ми так групуються серед Путіна, тому що Путін є гарантом їхнього виживання. Не розуміють без цього. Тому що, як хтось сказав, що якщо б йшло до колапсу, за Путіна жодна собака не заступиться. І це ми бачили. Ми бачили, як падав Союз, як падав, як пішли після смерті Сталіна, таке всі інше. Вони будують владу вертикалі, коли це вертикаль влади, коли цього головного лідера виносять ногами наперед, це все розвалюється і це все є, знаєш. Тому я кажу, що, на жаль, ситуація така, що вони будуть готові до того часу втратити всіх хрен, поки росіяни навіть не знають, що або стараються, або ви стараються, коли зараз, що це їхня доля мене, що так не буде, і вони швидше, або що вони швидше лідер помре, ніж вони, чи таке всі інше. Або ж буде якийсь інший варіант. Не знаю, який може бути варіант. Те, що може допровадити Росію до колапсу. Ми не знаємо, що може допровадити до колапсу. Це можуть різні речі, тому що ніколи не можна передбачити. Але щось може символічне, скажімо. Навіть, вибачте, так скажу, що навіть якщо появиться, дай Боже, українська армія зможе прорватися до Чорного моря, до території. Це буде воєнна перемога, але це буде ще більше перемога его над его Путіна, показати, що він альфа-самець, мені все дається. Тому що росіяни відчуття сильні, що йому йдеться все. Все, що Путін захоче, все він робить. І тому даремно проти нього щось робити, а краще підпритися під цю річ. І я знову ж таки, я не можу, я знаю минуле, я не знаю майбутнє. Але я знаю те, що загроза в Росії та, що навіть після того, припускаємо, як режим Путіна колапсне, а я маю надію, що він колапсне, це означає, що вмиться демократія. І це гірше не означає, що за 5-10 років не повернеться назад інший Путін. Тому що це є теза, яка як історик лише раз повторюю, що Росія має так званий маятник. Тобто для нас ключове питання, як зупинити цей маятник. Навіть від короткого періоду лібералізації до потім довгого темного періоду репресій і агресії проти сусідів. І тут же питання до Заходу. Тому що Україна може виграти цю війну, але питання, що Захід хоче робити Росію. Чи Захід знову хоче відпустити Росію, як він пустив Росію в 17-му чи 91-му році. Тому що зупинити Росію тільки можна структурними реформами. Всі потребують реформ. Але Росія потребує радикальних реформ.
щоб вона перестала бути загрозою для сусідів і для самої себе, зрештою, вона потребує радикальних реформ. Мається зупинити з цих речей. А це означає дуже багато речей. Зокрема, означає подібнення влади. Означає відділення церкви держави. І я боюся, що Захід не то, що має зараз за стратегію перемоги. Він навіть не хоче почати про це говорити, бійці про це говорити. Я ще хотіла з вами, власне, поговорити ще про ту ініціативу, про яку ви абсолютно нещодавно було заявлено групою істориків у Лондоні. Йдеться про те, що увійшли 90 істориків з України, із відомих істориків західних, увійшли в такий проєкт «Українська історія. Глобальна ініціатива». І на що будете звертати увагу, так, в цьому проєкті найбільше, так, через як будете переосмислення оце робити в українській історії, і наскільки вам морально комфортно, так, що до цієї ініціативи, власне, її очолив, по суті, так, я розумію, що та ініціатива Пінчука, зятя Кучми. Наскільки це буде впливати? Наскільки це морально є комфортно в такій ситуації? Я дотримуюся до цієї ініціативи, тому що не запросив Тімоті Снайдер. І я не маю жодної підстави не вірити Тімоті Снайдеру. Так само співдиректором є Сергій Плохій. Я не маю жодної підстави не вірити Сергію Плохієві. Там є також інші люди, яких поважаю, Сергій Жданий, всі інші знають, Анна Палбаум. Я не маю підстави не вірити. Борис Хоцяк, я не маю підстав їм не вірити. Хоча я знаю, що мій імідж сильно постраждав, це мене перший раз в Україні через те, що я це пристав. Ми найменше думали про Пінчука. Ми думали про склад людей, які цей проект зголосив, таке всі інше. Я не кажу, не оцінюю Пінчука, знаєте, я знаю, Пінчук робить дуже багато важливих культурних проєктів, за що треба і виїжджати, але мені йдеться про Пінчука. Що дуже важливо, що нас в Україні мало розуміють. Оскільки Снайдер є людина англосаського світу, він є з американського університету, першокласного американського університету. Він і творить схему, яка є в англосаському світі, де головний принцип – автономія. Це дуже важливо. Ти можеш дати гроші на університет, але ти не маєш права втручатися в університетські справи. Ти не маєш права казати, що робити, які прийняти рішення, і особливо, як писати. І тут дуже важливо, що в цьому проєкті, що мало хто звертає увагу, є дві ради. Одна є наукова рада, а друга рада адміністративна. Спеціально, причому вона судова, вона зареєстрована в Британії, дуже важливо, бо Британія за зв'язком законодавства, щоб повністю діти гроші від прийняття рішень, дуже важливо. Тобто, я надіюся, я в це віру, маючи на увазі такого чола, що Пінчук, який би там гроші не дав, ким би там не був, добре, чи пан не буде сидіти, він буде мати найменшу можливість втручатися у цей процес. Чому мені це важливо? Бо це відповідає тому, що я сам роблю, бо я ж написав глобальну історію України. Я не кажу, що вона є добра чи погана, але відчуваю потребу глобальної історії. Тому що вона вже є глобальною. Ми зараз розуміємо, що доля світу, значить, міри залежить від того, що робиться зараз в Україні. Як історик, знаєш, це не перший раз. Так було під час першої війни, так було другої світової війни. І перша війна дуже сильно залежала від того, що робилося в Україні навколо України, дуже важливо. Тобто, знаєш, це і історично. Але мені треба продумати в цих категоріях, що означає Україна для світу, коли це починається, в яких умовах, коли це виникає Україна глобальна проблема, що з того слідує і на майбутнє. Тобто я тому цю ініціативу очі чули, тому що я писав це сам, а тепер я бачу, що появилася команда першокласних істориків, які про це будуть писати і від яких я можу щось навчитися. Тобто я, можливо, щось не бачу, напевно, щось не бачу. Я тепер побачу чи почую від них. Пінчук дав гроші на цей проєкт, але Пінчук не має права втручати цей проєкт. Мені йдеться за інтелектуальною цікавістю чи інтелектуальним проєктом, чи інтелектуальними наслідками цей проєкт буде мати. І я це дійсно вважаю, що це одна з підстав для перемоги України. Тому що значної міри ми розуміємо, що те, що робив Путін, це пов'язано з розумінням історії. Значної міри війна між Україною і Росією – війна за історію. Дуже важливо. І якщо я кажу, що якщо б Путін не робив жодних інших злочинів, його би варто вже покарати за те, як він водиться з історії. Вже в Польщі лунали, так? Я чула такі висловлювання про те, що польські науковці готові долучитися, допомогти і мають свої очікування. На що вони можуть очікувати? Ми знаємо ті... Почалася смішна історія. Тепер люди, які зі мною не говорили, навіть не знали, пробують війти в цей проект через мене. І не тільки через мене, що Судана. Я ще знаю, тому що дуже, знаєте, появляється маса історії, тому що їм сподівати, ми також історики, ми щось знаємо. Починаються образи. А чому вони не включили? І дуже це вбивається. От він не справжній історик, а я справжній історик, дуже важливо є. Я хочу сказати таке, що це неминуче. Вибірковість неминуче.
дуже важливо. Ми не будемо користуватися польськими істориками такими, німецькими істориками такими. Це істориками тими, які ключові історики, що певної теми. То Польща може на щось очікувати? Я би казав, на якісь відповіді? Не знаю, побачимо. Тому що проблема така, що найсіші історики дали згоду, йдеться десь перемовини, список є. Не кожен буде мати, тому що кожен має свій на столі щось нього стоїть, знаєте, верштат, він щось інше робить. Не всі можна теж роки для цієї праці. Але я би казав польським історикам, нехай самі пробують прожити подібний проект. І можна тільки щодо історії України, нехай напише глобальну історію Польщі. Нема глобальної історії Польщі. А українська буде. Мені дуже важливо. Так само, як поляки загаздять, що немає польського інституту дослідницького Гарварді і українського дослідницького інституту. Мені дуже важливо. Тому що люди думають по-інакшому. Якби українці не постаралися, мається стратегію створити український інститут, цього би не було. А він є. Поляки не мають, росіяни не мають, українці мають. Це дуже важливо. Це, розумієте, про це йдеться. От, що не розуміє, наскільки якість і вартість цього проєкту, який ми зараз є. Це поява глобальної історії країни, якої не знає, чи хтось інший буде мати. Якоїсь інша країна. Дякую за розмову. Я дуже дякую. І мимо всього хочу побажати не втрачати віру. Віру, надію, неочевидно. Бажаю нам того третього, без чого неможливо перші дві. Це любов. Дякую дуже.